Рідна мова, ти чуєш, музика лунає, як пташка радує природу, то юна дівчина співає пісні душі мого народу. І рідна мова лється дзвінко, як навесні води струмок, і в небо піднімає стрімко ясний парад людських думок. Чарівна українська мова, ти голос прадідів старих, квітуча, щира, веселкова, перлина серед мов земних. Тебе не раз в кайдани брали, на пісні й вірші ставили табу, та скільки б вороги не бунтували, ти гідно завершала боротьбу. Допоки в серці українця палає патріота дух, нас збереже небесна трійця, а рідна мова втішить слух.